Слава Ісусу Христу! Переживаємо п'ятий тиждень Великого посту, суботу. Послухаємо, будь ласка, Євангелія. Слова Євангелія від святого Йоанна. Того часу багато юдеїв, які прийшли до Марії та побачили, що Ісус зробив, повірили в Нього. Деякі з них пішли до фарисеїв і розповіли їм, що вчинив Ісус. Зібрали первосвященики і фарисеї раду і говорили, що нам робити. Адже ця людина робить багато знамень. Якщо залишимо його, то всі повірять у нього і прийдуть римляни і віднімуть у нас і це місце, і народ. Один же з них, Каяфа, який був того року первосвящеником, сказав їм, «Ви нічого не знаєте, ані не розумієте, що краще для вас, щоб одна людина померла за народ, а не щоб увесь народ загинув». Це він сказав не сам від себе, але будучи того року первосвящеником, пророкував, що Ісус має померти за народ. І не тільки за народ, але щоб і розпорошених Божих дітей зібрати воєдино. Отже, з цього дня вони змовилися вбити Його. Тож Ісус більше не ходив відкрито між юдеями, але пішов звідти в край, що біля пустелі, до міста, яке називається Єфраїм. І там залишався з учнями. Було ж близько юдейська Пасха. І багато з людей тієї країни піднялися в Єрусалим перед Пасхою, щоб освятитися. Шукали тоді Ісуса. І, стоячи в храмі, говорили один до одного. Як вам здається, він хіба не прийде на свято? Слово Господнє, слава тобі, Христе! Люди збираються як для того, щоб чинити добро, але на превеликий жаль також збираються і для того, щоб чинити зло. Воскресіння Лазаря зробило шум. Фарисеї і проводарі народу боялися, що за Христом підуть толпи, підуть народи, і нараді фарисеї і садукеї змовилися вбити Христа. Фарисеї практично не переживали за політичний устрій, їм було головне, щоб такий політичний устрій не переслідував їх. Тобто їм головне, щоб цей устрій не перешкоджував їм жити за законом. Садукеї навпаки були просякнуті політикою. Вони належали до багатої партії аристократів, були колабораціоналістами, тобто вони постійно співпрацювали з загарбницькою владою. І якщо могли дотримуватися свого місця, то вони трималися свого місця всіма силами. Вони завжди були готові до співпраці. Із тексту виникає, що, власне, садукеї були ініціаторами дискусії і потім того, що відбувалося. Євангелист показує цих людей, що вони були досить грубими в поведінці. Також про це говорить часто Йосиф Флавій, що вони були досить важкими до дискусії і були арогантними. Друге, що відомо, що вони будь-якою ціною пробували зберегти свою партію і свій престиж. Вони боялися, що Христос буде популярним і тим самим він усуне їх з їхньої влади, тому що буде певний бунт. Так і Рим був досить толерантним і одночасно дозволяв садукеям жити своєю політикою. Але одночасно Рим ніколи не допускав до якихось заворушок і не міг дозволити до того, щоб були певні бунти. Якщо б вмішався Рим, то садукеї б 100% втратили владу. Вони не думали про те, чи Ісус має рацію чи ні. Єдиною їхньою проблемою було втриматися при владі, втриматися своєї кар'єри. Скільки людей таких є сьогодні, що заради своєї кар'єри зроблять все, знищать іншу людину і навіть можуть відкинути Бога. Садукеї хочуть позбутися Христа, бо римляни заберуть у них владу. Зрештою, знаємо, це відбулося в 70-х роках, коли Єрусалим був знищений. І кроки, які садукеї прийняли, щоб рятувати Єрусалим, це має бути знищення Ісуса Христа. І, можливо, історія мала б інший характер, якби садукеї прийняли Христа, повірили в Христа. Сам Єрусалим не був би знищений. Натомість від імені фарисеїв і садукеїв говорить первосвященик Каяфа, «Ви нічого не знаєте, ані не розумієте, що краще для вас, щоб одна людина померла за народ, а не щоб увесь народ загинув». Це є слова пророчі. Каяфа сам цього не розуміє. Він пророчить, що Христос помирає за весь народ, за весь люд. Цей уряд, який спрямовував Каяфа, був від Мойсея, був переданий Ісусові на винови.
І люди вірили, що через первосвященика говорить Господь. Читаємо про це в книзі чисел, 27 розділ. Каяфа думав категоріями світу, але тут, в цьому моменті, він є пророком. Краще смерть Христа, ніж клопоти з римлянами. Було то правда, яку сказав Каяфа, що Христос мусить померти за народ, щоб спасти народ, щоб спасти кожного з нас. Як дивно Господь може послужитися людьми, говорить навіть через того, хто є проти Нього. Христос прийшов на цю годину, але, як бачимо, Він не наражається. Тому що сьогоднішній Євангелій говорить, що Він пішов до Ефраїму. Єрусалим наповнювався людьми, паломниками. Кожен пробував прийти, скоріше, щоб вчинити ритуал очищення. Ритуал проходив на території святині, де збиралося багато людей, які знали, що відбувається між священниками, садукеями, фарисеями і Ісусом Христом, і дискутували між собою, з'явиться Христос чи ні, прийде Христос на свято чи ні. Більшість говорили, що цей тесля з Галилеї не прийде, що він не піде проти церковної і політичної влади. Коли прийшла година, нічого Христа не може стримати. Любов до Отця, любов до кожного з нас. Христос приходить, щоб спасти кожного з нас. Це не є інстинктивна і раціональна любов. Це є Божа любов, яку ми постійно маємо медитувати, яку ми постійно маємо відкривати. Христос спішить, щоб спасти кожного з нас. Христос прийшов в Єрусалим. Христос прийшов не через чорний хід. Христос в'їхав урочисто, що будемо роздумувати завтра. Христос в'їжджає як цар. Як це мусило їх вразити, як це мусило їх збунтувати. Христос показує кожному з нас відваги. Потрібно вірити, що я є поруч, тому що Христос говорить, я є з тобою. Навіть найважчі хвилини труднощі, переслідування, хвилини страждання, я є. Дай Бог, щоб ми про це пам'ятали. І нехай в цьому нам благословить Господь. Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай вас благословить Бог Всемогутній, Отець і Син і Святий Дух. Амінь.